Росіяни не припиняють спроб прорватися до Куп'янська і постійно штурмують наші позиції. Українській піхоті важко, адже ворог застосовує принцип вогневого валу. Артилерія там не змовкає. На Куп'янськ летять керовані авіабомби та ракети, перетворюючи місто на руїни. Репортаж Станіслава Кухарчука з прифронтового міста далі. Сирена повітряної тривоги у Куп'янську майже ніколи не стихає. Тут вона попереджає не тільки про загрозу ракетного удару, а й пуски керованих авіабомб. Лінія фронту зовсім близько до міста, і російська авіація системно завдає ударів. Тут досі залишаються від 3 до 5 тисяч жителів, які 2 роки тому вже пережили окупацію. Ганна виїжджати наразі не планує. І дуже сподівається, що наші вояки втримають оборону. Тяжко. Ну, ми сподіваємося, що все буде добре. Ми сподіваємося на наших хлопців, тому що таке, як було, нам більш не хочеться. І хлопці роблять все, аби росіяни не прорвались до міста. Сергій – командир реактивного підрозділу 32-ї механізованої бригади. Він уважно вдивляється в монітори, щоб вчасно визначити, на якому з напрямків знадобиться робота його бойових машин. Ворог тисне і відчутно переважає, як в піхоті, так і в артилерії. Це все артове викашено. Ну, от видно. Вони, ну, декілька разів більше нас працюють. Постійно, тобто у них проблеми зі снарядом зараз немає, вони зі всіх стволів. Ми їм теж насипаємо, але вони намного частіше і більше. В очікуванні команди на бойовий виїзд екіпажі БМ-21 «Град» прогрівають свої машини. Стійкі морози даються в знаки. Важко не тільки людям, а й техніці. Сильний мороз. Техніка теж. Любить тепло. Тим паче така. Ці реактивні системи передала Україні Польща. Машини випуску 70-х років минулого століття і постійно потребують ремонтів. Але їхня підтримка нашій піхоті вкрай необхідна. Тому хлопці навіть в морози не лінуються. Дбають, щоб машини були в робочому стані. Зброя для масованих ударів по площах, але через засилля ворожих дронів хлопці працюють малими групами по одній-дві машини. Це теж ефективно, каже їхній командир. От я їх називаю своїми ангелами смерті, тому що вони приносять смерть для того, щоб жили наші парні. І буває така ситуація, що коли ми відпрацьовуємо, одразу вся лінія фронту тишина. І я розумію, що в цей момент хоча б є пару секунд у наших парней, щоб просто видихнути. І неймовірними зусиллями наших вояків лінія фронту під Куп'янськом, попри намагання росіян, міцно тримається. Станіслав Кухачук, В'ячеслав Ромадан, Віталій Більський. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.